Сьогодні 10 грудня. І от наш ранковий ефір ми почали з того, що Олесь посував мені, я посувала йому, потім ми намагалися забити одне одному гол. І сьогодні у нас поки що в ефірі 1-1. І якщо ви здогадуєтеся, ми говоримо зараз про футбол, це найпопулярніша гра, і в неї грають більше, ніж 250 мільйонів жінок і чоловіків, і також понад 200 країн світу. Мільйони шанувальників у всьому світу можуть зараз подякувати асамблеї ООН за те, що вони запропонували 10 грудня святкувати міжнародний День футболу. І тому ми запросили до нас гостя сьогодні Олександра Гливинського. Це прес-секретар збірної України з футболу, президент Асоціації спортивних журналістів. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ваш настрій? Доброго ранку. Настрій чудовий. Вітаю вас зі святом. Вітаємо футболу. Вас зі святом, тому що вчора було 30 років Асоціації футболу України. І я знаю, що ви там святкували. Так. Ми вас ще раз вітаємо з цим днем. І також мільйони українців приєднуються до привітань, тому що у нас є ще дивитися. Так, це правда. Гарне свято. Знаєте, нам от цікаво, як відбулося святкування? Розкажіть, що там взагалі було? Хто був? Як святкували? Це 30 років святкування. Відбулася така гала-вечір у Національній опері України. Так? І, власне, із поважних таких гостей був президент УЄФА Олександр Чиферін. Ну, а наприкінці президент України Володимир Зеленський привітав особисто, що дуже приємно. І, безумовно, було чимало гостей із національних асоціацій різних країн, а також наші легенди футболу, як володарі золотого м'яча Олег Блохін, Ігор Біланов, також наші легенди Олексій Михайличенко, Анатолій Дем'яненко, Олег Протасов. Тобто, і були також гравці збірної України, чинні гравці, і, власне, згадували, ну, впродовж майже 3 годин, усе, що було, було гарне шоу було із гарним відео на екрані. Ось і згадували і досягнення збірної національної, і досягнення наших юнацьких команд, які здобували і титул чемпіона світу. Нещодавно, буквально у 2019 році, команда Олександра Петракова і титул чемпіонів Європи. У 2009 році під керівництвом Юрія Калитинцева також здобували і срібні нагороди на європейських чемпіонатах, інші юнацькі команди. Тому зараз є що, і це не тільки збірні, це також і, ну, і жіночі збірні так само, і дитячі команди, і масовий футбол, і рефері, і так само наші паралімпійці. Тобто усі версти, всі грають у футбол, як ви сказали, 250 мільйонів. Тобто національна команда – це така вершина усієї цієї піраміди, так, безумовно, те, що на видноті, це те, що є і рекламою українського футболу, і гордістю, безумовно, але дуже багато національних команд, і не тільки національних, всі команди, клуби, все це під егідою Української асоціації футболу, тому вчора, безумовно, було, що святкувати, і президент УАФу Андрій Павелко сказав справді, що ми, УАФ, потужна команда, амбіційна, молода, потужна команда, яка ставить перед собою великі цілі. Клас. Зокрема, от зараз мова йде про те, щоб була зустріч учора і президента УЄФА з президентом України. Ось. І мова йде про те, що Україна готова прийняти суперкубок, матч за суперкубок УЄФА. У нас в Україні 2024 або 2025 року. Адже, пам'ятаєте, буквально 3 роки тому у Києві був фінал Ліги Чемпіонів. Так, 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 так. А у 2012 році був чемпіонат Європи. Ми з Польщею разом проводили. Тому, безумовно, досягнень дуже багато. І це приємно. Приємно. Зараз ми святкуємо і 30 років незалежності. Хоча знаємо, що Україні більше, ніж 30 років. Так само українському футболу. Йому більше, ніж 30 років. Тому що ще і інші часи, коли Україна була в імперії, так, українці були на перших ролях, українці приносили славу. Ну, тоді, може, говорили лише побіжно, що це Україна, але ми знаємо і знали, що це Україна. Тому Україні значно більше років, як і футболу самому. Я не можу не запитати, якщо 30 років, от і прем'єр-ліга України. Зараз я б не сказав, що це найкращий час прем'єр-ліги. Ну, ми знаємо, що ми переживаємо все ще війну, не забуваємо про це. Війна безпосередньо вплинула на конкурентність, на те, які можливості у наших клубів на економічну складову, так, через те, перша причина – це війна, яка відбувається з Росією, російська війна, яка спричинила весь цей економічні проблеми, але ми боремося, ми відстоюємо свою територію. Думаю, що відвоюємо територію, і справи підуть краще у нас. А як ви думаєте, скільки років потрібно нам, щоб все ж таки прем'єр-ліга стала знову такою потужною, як коли ще одні програли, коли Шахтар,
Динамо. Зоря тоді ще не була на такому сильному рівні, але зараз в неї досить непоганий. От саме про український футбол. Що ви можете сказати? Час потрібно стільки, скільки нам часу треба, щоб звільнити територію, скажіть мені? Я б хотів би, щоб це закінчилось сьогодні вже. Тоді завтра вже можна підвищувати рівень. Так, ну, тобто зрозуміло, що в першу чергу це пов'язано з тим. Тому що зрозуміло, що і тоді, коли почалась війна, ну, вже буквально достатньо швидко, менше інвестицій у футбол, тому що України інші першочергові потреби виникли, так, і вони ще досі є. У нас зараз сильна армія, і вона обороняє наші кордони, треба, звичайно, ми всі віримо, що і ми відвоюємо свої землі, однозначно, свою територію. Тому клуби, це ж, скажімо так, приватні структури, так? Тобто вони залежать від того, хто їх інвестує. Це клубний футбол, так? Звичайно, за цей час, тривалий час війни, так, якось клуби все одно адаптувалися, десь через якийсь час знайшлися або нові інвестори, або старі повернулися. Тому що за цей час, от зараз, наприклад, Металіст відроджується. Спочатку якраз це безпосередньо пов'язано з війною, що попередній власник Курченко втік з України, перестав фінансувати клуб. І, відповідно, Металіст потім уже збанкрутував, з'явився інший Металіст 19-25. Зараз Ярославський, власник клубу колишній, повернувся до нього і амбіційний має проєкт зараз Металіст в першій лізі. Так само чекаємо на відродження Карпат, Чорноморця, який має змінити власника. То питання, безумовно, в приватних інвестиціях. Угу. В приватних інвестиціях для того, щоб були люди, які зацікавлені. Знову ж таки, безумовно, треба розвивати і свій футбол. Це ми бачимо, що це дуже важливо для збірної команди, так, щоб були свої футболісти, свої академії. І, в принципі, багато клубів це робить. Але хотів сказати, що з іншого боку, в кожному чемпіонаті є гравці із-за кордону, так? Угу. От, тому зрозуміло, що коли війна особливо почалася, майже всі легіонери поїхали з України, тому що зрозуміло, що їм була непевна ситуація тут, вони не звідси, тому і зрозуміло, що вони свої поїхали в більш комфортні країни. Ось, ну і зараз запросити якихось таких серйозних легіонерів складно. Хоча це не є панацея, треба своїх, безумовно, виховувати, але це, повертаючись до сутності питання, коли може підвищитися рівень. Безумовно, Україна не стоїть на місці, і в футболі так само, зокрема, згадуючи вчорашнє свято в Національній опері, хочу сказати, що якраз Володимир Зеленський представив дуже амбіційний класний проект з нового року, 22-го, будівництво бази національних команд України, бо всього є 21 національна команда України, це починаючи від дорослої, а також юнацькі, жіночі. 21? Ну так, що там у нас і футзал, пляжний футбол, 21 національна команда, це жіноча, дівоча, крім всіх видів юнацької, так? Тобто 21 національна команда, і ця база, де буде 6 полів, вона буде під Києвом, у селі Княжичі. Це чудовий проект, який підтримує держава. І от уже з наступного року буде будівництво, і президент України обіцяє, що за 2 роки вона буде побудована, може навіть трішки швидше. Ух ти! Так що це до того, що, звичайно, ми адаптувалися жити, і ми всі знаємо з вами, так, за умов війни, тому ми стаємо сильніші, ми йдемо вперед, незважаючи ні на що, ми залишаємося в міжнародному співтоваристві, боремося за свої права, але, безумовно, війна робить свою похибку. Тому сказати, коли піднімемося, складно. Ну, ми ж не здаємося, йдемо вперед усі, так? Та Україна ніколи не здається, давайте почнемо з того. Нас не подолати. Це правда, і не зламати, це правда. А ось дивіться, ви кажете, що ми адаптувалися, в принципі, в цих умовах війни, а ось локдаун трішечки всіх підхитнув. Так. І телевізійну сферу, і взагалі, ну, всі сфери. А зараз локдаун, карантини, вони такі більш лояльні. Проте, чи не заважає це нашим спортсменам? Це, знову ж таки, питання такі адаптації людства до всього, можна сказати, так? От, тому що, безумовно, згадуючи 20-й рік, пригадайте, це квітень-травень, коли усе зупинилося. Так само у футболі. Були зупинені усі чемпіонати. Футболісти і тренери сиділи по домах. Так, сиділи, нічого не робили, тільки тоді навіть не рекомендували на вулицю виходити, так? Mm-hmm. Ми сиділи вдома, там робили якісь фізичні вправи. Ну, слава Богу, потихеньку все відновилося. Зараз, як ви бачите, ну, є вже і вакцинація. І ви зараз дивитеся, що є уболівальники на стадіоні, так їх пускають, безумовно, з вакциною. Десь вимагають масок, але ви бачите, зараз вже багато не вимагають. Тому можна сказати, що людство у світі і так само в Україні вже адаптувалося до цього. І матчі національної команди України, які відбувалися в Україні, вони відбувалися із глядачами.
Ну, наприкінці ось цього сезону збірної, я маю на увазі, так? Тобто у Львові ми грали з боснійцями, повний стадіон, який дав можливість нинішньому головному тренеру збірної Олександру Петракову, він зізнався вперше відчути таку потужну атмосферу підтримки національної команди саме у Львові, бо там був фактично повний стадіон, ну там не було повністю дозволено, але на 60 чи 70% він був заповнений. І це вже враження майже повного, так? Тобто порівняти з тим, що було раніше, порожні ми починали, коли відновлювали лише у 20-му році оті ігри, там, 10, Ліги нації, 20. Зокрема, у Львові грали на повністю порожньому. Я це відчув, я думаю, ну і не знаю, чи ви це відчули, але коли от 20-му році грали на повністю порожньому стадіоні, коли просто ти бачиш, як грають футболісти, ніхто нічого не скаже на трибуні, не то, щоб крикнути. Це абсолютно порожнеча, це пустка. І слава Богу, що ми це подолали, справді, адаптувалися. І зрозуміло, що людство має бути дуже обережним. Тому що зараз є нові якісь штами коронавірусу, ми маємо зважати на це, але думаю, що ми і адаптувалися, і вже знаємо, що треба вакцинуватися, і знаємо, як бути обережним. Це не 100% гарантія, але знаємо як, так? Я хочу запитати саме про львівський стадіон. Жодного програного матчу збірної, так. Або нічия, або... Раніше лише перемагали, ну от зараз нічия була перша. Як ви думаєте, чому це так? Я думаю, безумовно, атмосфера. Атмосфера. Атмосфера, тому що у Львові, треба сказати, це люди вболівають серцем. Не хочу сказати, що в інших містах не серцем, але вони оце вболівання з серцем найбільш емоційно передають. Тобто це стадіон, який не замовкає ні на мить. Це дуже важливо, коли створюється атмосфера, яка команду просто жене вперед. Так? Тобто, скажімо, якісь інші міста, то там є такі вболівання хвилями. Наші атакують, вболівають потужно, так, потім трошки затихають. Пограють наші. Ну, там атакує суперник, може посвистять, може ні. А коли є підтримка нон-стоп, усі 100%, оце так, як у Львові. Тому що підтримують постійно, коли суперник з м'ячем на нього тиснуть. Я вам скажу, що так само, от, згадуючи матчі в Європі, от мені, наприклад, дуже пам'ятно гра на Стад де Франс. Бо якраз ті ігри, де ми, наприклад, поступилися, де відчувалося великий вплив вболівальників. От на Стад де Франс, після того, як ми у 13-му році вдома виграли 2-0, а там програли 0-3. Я пам'ятаю перед грою, що хлопці вийшли на розминку, і така... Була просто такий свист на нашу команду, такий деморалізуючий ефект, уже навіть з розминки перед грою. Що просто хлопці поверталися в роздягальню перед тим, як вийти на поле, і вони просто аж ось так здригувалися, так настільки був негативний вплив на чужих, і як погнала ця публіка своїх. Так само, до речі, у Шотландії, де ми будемо грати в плей-офф 24 березня, дуже сильно своїх підтримують. Тому ось в цьому і є ефект у вмінні підтримувати. І це створює передумову результату, тому що коли команда відчуває постійну підтримку, так, тоді вона і справді окрилена. Безумовно, залежить усе від вміння футболістів, так? Тобто від їхньої майстерності, від їхньої підготовки на гру, тактичної підготовки, які тренери готують. Але атмосфера дуже-дуже багато значить, і часто це, ну, ледь не половина складової успіху, скажімо так. Ви от коли говорили про те, що вболівальники, ну, є невід'ємною частиною саме футболу, я згадую, як мої друзі, особливо, знаєте, період вакцинації для них був, треба вакцинуватися, щоб піти на футбол. Угу. От просто, щоб їх допустили до цього моменту. Для них це був такий стимул, розумієте? І от найцікавіше, що я споглядаю цю історію, що реально футбол, це некий, знаєте, ну, як от Калина у нас там, да, там рушник, так і футбол український. Ну, це правда, так. На вашу думку, чому так сталося і коли це зародилося? Ну, це сталося історично. Справді, ми можемо сказати, що в Європі футбол є найпопулярнішим видом спорту і глобально, мабуть, і у світі. Звичайно, ми знаємо, умовно кажучи, що у Північній Америці, там у Сполучених Штатах, популярнішими можна назвати такі види спорту, там як баскетбол чи американський футбол. Так склалося історично. Справді, от сьогодні ми святкуємо 10 грудня Міжнародний день футболу, заснований Організацією Об'єднаних Націй, так? От, і згадуємо, як це все почалося. Є різні довідки, звичайно. Хтось там навіть пише, що 20-річчя тому грали китайці, але ми всі знаємо, що ця гра зародилася в Англії. Принаймні, так. Там склали перші правила, так? І так воно по Європі пішло. І тому історично саме футбол – найпопулярніший вид спорту в Україні, тому що він найбільше привертає увагу вболівальників. І це вже, знаєте, з покоління в покоління, тому що дідусь там іде з онуком чи з сином,
І воно так передається. І доньок теж беруть на футбол, так? Так. І дівчата активно грають. Ми підтримуємо жіночий футбол. Зараз, до речі, в Україні у нас і сформувалася ліга. Ну, ліга була і раніше, але мається на увазі, що всі чоловічі клуби тепер мусять мати свою жіночу команду. Навіть мусять? Ну, зобов'язані так, зобов'язані так. Тобто, оце з цього сезону кожен професійний клуб український, так, у прем'єр-лізі такий грає, з найвищого рівня має мати команду свою жіночу, і це, безумовно, є підтримка. Так є і в світовому футболі, це, знову ж таки, гарний досвід. Тому, безумовно, йде підтримка жіночого футболу. І так передається з покоління в покоління. Так, я мушу сказати, що нам не треба забувати, що не тільки футбол існує. Ми сьогодні, правда, про футбол говоримо, але як спортивний журналіст я повинен десь висловити певну прикрість, що інші види спорту недостатньо у нас отримують свої уваги. У нас є видатні спортсмени. Просто бачите, у нас на телебаченні, якщо присутні, то більшою мірою футбол, а інші види спорту, згадаємо, там легку атлетику, чи там, ну не знаю, що гірські лижі, чи боротьба. Не так багато на екрані. Ну, зрозуміло, що зараз можна все знайти у Ютубі, де завгодно, але коли говоримо про популяризацію, то увага суспільства не така велика. І ось тут, ось які ми так спілкуємося, ми телевізійники, я так само десятки років працював на телебаченні, хочу сказати, що це важливо розуміти суспільством, що інші види спорту теж треба популяризувати. Не футболом єдиним, справді. Ну, бо з футболом проблем немає. Я б ще сказав би, бокс, бокс світовий рівень надзвичайно. Ні, ну так, так, у нас є досягнення, бокс так. Ну, ще можна сказати, стосовно біатлону, наприклад, біатлоні теж, ну, там, де у нас є певні успіхи, так, це види спорту, які теж крізь терне до зірок за рахунок оцієї видовищності і досягнень там наших атлетів, але, от подивіться, у нас майже немає новин спорту, я розумію, що довго говорю, але трішечки. У нас, якщо десь є, от зараз на спортивних на загальнонаціональних телеканалах дають буквально дещицю, ледь не плювок спорту, для того, щоб показати якогось спонсора. Це ганебна річ. Треба про спорт розповідати більше. Я вас хочу заспокоїти, тому що ми, знаєте, так, ми зараз трішки змінимо нашому ранковому ефірі. Ні, ми просто зараз трішки змінимо, додаємо різні рубрики, і ми зараз дуже багато уваги саме приділяємо спорту. Це і знаємо про каратистку Анжеліку, яка зараз ось вже Терлюга? Так, так, так. Ми... У вас буде де вона? Вона буде вас ведуча? А, вона нас буде не ведуча, але ми про неї будемо говорити, наші ранкові студії. Це такі спойлерки, що. Да, ми трішечки, ну, то гарно, Анжеліка молодець, вона взяла срібну медаль зараз на Олімпіаді, вона молодчинка, це дуже класно, це так чудово. Що, ви не переживайте, ми тут за спорт. Я знаю, що ви особисто, це справді річ, яку я завжди намагаюся говорити, бо вона в суспільстві у нас ніяк не вирішується, справді, тому що треба собі сказати відверто, ми живемо із вами на хуторі світового спорту. Ми любимо Україну, нас чудово з футболом, але якщо ми говоримо про спорт загалом, то увага саме суспільства, я маю на увазі. Так, є підтримка справді президента. Є от зараз знову гарний бюджет на спорт, про це сказав і міністр спорту повідомив, Вадим Гуцайт, наш олімпійський чемпіон. Але скільки спорту є на телебаченні, а він все-таки залишається. Ну і в принципі, люди не знають у нас зірок світового спорту і зірок українського спорту. Знають там футболістів, ну, знають кількох найяскравіших атлетів, ну, можливо, як Ольга Харлан, яка зараз брала участь там у шоу-проєкті. Тому це питання дуже важливо. І діти, якщо будуть бачити героїв спорту на екрані, як вони здобувають перемоги, і вони захочуть піти в цей спорт. Це таке замкнуте коло. Можна говорити дуже довго, вибачайте. Якщо ми, знаєте, ми не хочемо вас відпускати, тому що розмова перетікаюча відбувається. Але я можу сказати, що ми можемо поспілкуватися ще особисто, але мусимо ще раз подякувати вам за те, що ви до нас прийшли, і за те, що трішки розказали про спорт, про Україну. Ось. Дякую вам, гарна кава, була гарна розмова, приємне товариство, я теж дуже задоволений. Зараз підемо пити каву. Так, я нагадаю, що Олександр Гливинський був у нас в гостях. А ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, а ми і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. Найголовніша умова завжди бути разом з нами, залишати свої вподобайки, писати коментарі і дійсно навіть десь підказувати нам, яка тема вас хвилює.